Надзвичайний стан, що передбачає посилену роботу з охорони громадського порядку та об'єктів життєзабезпечення, можливі перевірки документів і транспорту можуть вести на всій території України. Особливий правовий режим діятиме протягом 30 днів і може бути продовженим. Ввести його планують в усіх областях, окрім Донецької та Луганської, де вже діє окремий правовий режим. Прийняти таке рішення про введення надзвичайного стану для того, щоб можна було в посиленому режимі вести роботу і правоохоронним органам, і спецпідрозділам. Було прийнято рішення про 30-денне навчання і мобілізацію резервістів територіальної оборони. За дії надзвичайного стану заборонено проведення мітингів та масових заходів. Комендантську годину в містах поки не вводитимуть, як і не обмежуватимуть рух транспорту. Але для забезпечення безпеки на в'їздах до Сум можуть встановити блокпости. Ми зараз розглядаємо можливості і необхідність встановлення блокпостів на в'їзди-виїзди в обласний центр, на основних автомагістралях, для того, щоб можна було проводити повноцінно і огляд автотранспорту, і перевірку документів. Тому просимо, якщо будуть встановлені такі блокпости, то ставитись до цього з розумінням. Об'єкти критичної інфраструктури у Сумах готові до роботи за надзвичайних ситуацій, запевняє Олександр Лисенко. На сьогодні вже ми підготовлені до безперебійної роботи по постачанню тепла, безперебійної подачі води і водовідведення, безперебійної роботи транспорту, і також наші лікарні забезпечені дизель-генераторами. В разі відсутності електроенергії вони будуть працювати в звичайному режимі. Між владою та батальйоном територіальної оборони налагоджена співпраця. Штаб вже отримав місце для розміщення підрозділу в повністю розгорнутому режимі. Забезпечення відповідними засобами, які потрібні, ми здійснюємо. Сьогодні на сесії Сумської міської ради другий транш фінансової підтримки і допомоги був виділений. Сьогодні на сесії Сумської міської ради також було збільшено матеріальний резерв, який входить і дизпаливо, і також забезпечення засобами зв'язку і всім іншим, що в потребі по забезпеченню батальйону було подано. 24 лютого починаються 30-денні навчальні збори резервістів територіальної оборони. Це заняття з медичної, тактичної, стрілецької підготовки та робота для злагодженої дії підрозділів. Потім в кінці буде практично відпрацьовуватись завдання територіальної оборони. Це такі питання, як охорона важливих об'єктів, значить, контроль населених пунктів, охорона державного кордону, ну і боротьба з диверсійно-розвідувальними силами. Банківська система працюватиме у звичному режимі. Впровадження надзвичайного стану не матиме значного впливу на життя українців. Жителів Сумщини закликають не панікувати і повідомляти Службу безпеки України про підозрілих людей, автомобілі чи речі. Олексій Туча, Володимир Сурков, АТВ.